Усім доброго та позитивного ранку. Ви дивитеся «Ранок Лайв» на 12-му каналі. Сьогодні з вами прокидаюсь я, Вікторія Рудь, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все і для кожного. Маємо вівторок, маємо 23 листопада на календарі. І от чим ж особлива ця дата, цей день в історії. Сьогодні відзначають Міжнародний день боротьби з безкарністю за злочини проти журналістів. Його проголосила глобальна Асоціація за свободу слова на знак вшанування пам'яті жертв найсмертоноснішої в історії розправи над репортерами, скоєної у листопаді 2009 року на Філіппінах. Тоді загинули 32 працівники мас-медіа. Також сьогодні, 23 листопада, відзначають Міжнародний день акварелі. Роблять це вже 30 років поспіль з ініціативи мексиканського художника. Він вважав, що за допомогою акварелі можна створювати твори мистецтва не гірші, ніж маслом. І зазвичай у цей день відбуваються тематичні виставки, на яких представляють свої роботи художники, які працюють саме з акварелью. До завершення, друзі, вже рухається листопад. І що це означає? Що у більшості вже в думках, в головах є ідеї, варіанти, думки про те, якими ж будуть свята, новорічний, різдвяний сезон. Вже думаємо ми про святкування, про подарунки, ну хоча б трішечки вже ми хочемо от туди поринути. І точно на низькому старті зараз усі ті, хто працює над створенням новорічно-різдвяного декору, атрибутики, подарунків. І сьогодні ми будемо з вами говорити про подарунки. Взагалі, точніше, про іграшки. Всесвітньо відомий модельєр Жан-Шаль де Кастельбажак одного разу сказав, що раніше людину захищав щит. Сьогодні це плюшеве звірятко. Ви навряд чи зможете агресивно поводитися з людиною, яка тримає в руках таку іграшку. І, вочевидь, у цьому є секрет усіх м'яких іграшок. Вони здатні поширювати навколо себе що? Атмосферу добра, затишку, спокою. І справді, у багатьох діток є свої улюблені друзі, іграшки, з якими вони разом сплять. Так, обов'язково має бути іграшка поруч, коли вони засинають, з якими вони ходять до садочку і навіть до школи. Так ось, сьогодні у нашій студії ми будемо говорити з майстриною, яка створює унікальні іграшки, у яких є душа. Більше дізнаєтеся вже за мить. Наша сьогоднішня ранкова гостя створила більше 100 неймовірних зайчиків своїми руками. І це далеко не єдина іграшка, яку вона з легкістю відтворить. Про неймовірне захоплення, про іграшки з душею, про ідеальний подарунок, який потішить як дорослих, так і діток, ми сьогодні говоримо з нашою ранковою гостею, майстриною Оленою Перекрест. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Вже наші глядачі от матимуть можливість роздивитися усіх наших ранкових друзів, які є у студії. Неймовірні, кожна унікальна, ми про всіх поговоримо. Але я хочу запитати про найпершу іграшку вашу, яку ви створили, і чи вона у вас відразу вдалася? Моя сама перша іграшка – це була кулька на ялинку, тому що був Новий рік, це в тому року, і я хотіла створити якусь гарну іграшку, але вона в мене не вийшла. Вона в мене вийшла коса крива, і я віддала дітям, щоб вони гралися як м'ячик. Так. Потім ми вирішили, що треба зробити якусь іграшку, якийсь символ року. І це був бичок. Ось це сама перша моя іграшка, яку я створила. Це наш талісман. Тому ми її і зберегли для себе. Ось це сама перша іграшка. Бичок, ось такий вийшов. Вона, до речі, взяла такий великий фурор, тому що спочатку ми займалися пледами, а потім зразу ця іграшка. І дуже всім сподобалася вона. Важко мені оцінювати техніку виконання, що і з чого зроблено, але я от своїм непрофесійним поглядом розумію, що от у вашій іграшці так бичок не все так просто, і да, тут відразу от якась техніка особлива, нелегка. Ну, тобто я, мабуть, відразу точно її не відтворю. Ви самостійно це опанували, чи все ж брали участь в якомусь майстер-класі? Можливо, сьогодні популярні так в соцмережах, там різні марафони. Хтось вам допомагав це опановувати? Чи от так ні? Взагалі, навчила в'язати мене мама.
Я не розуміла, як правильно тримати цього гачка, і не знала, як мені взагалі, і як воно в'яжеться. Після того, як я вже зрозуміла, що це таке і як це робити, то так, звичайно, я приймала участь у декілька марафонах. Марафон – це взагалі дуже класно, тому що ти виходиш з цього марафона, знаєш якісь фішки цікаві, якісь лайфхаки, як правильно там в'язати, ну, всякі фішечки. І плюс тобі, ти виходиш з 5-7 іграшок, в тебе вже є майстер-класи. А такі майстер-класи, вони тільки на платній основі. А ти їх, так як ти приймаєш участь у марафоні, ти їх отримуєш безкоштовно. Тому це дуже класна річ. В вашому досвіді, взагалі, це перші спроби якісь створювати щось своїми руками, так, займатися хендмейдом. Чи ви себе шукали і щось таке ще пробували, поки не знайшли те, що ідеально ваше? Так, я пробувала ще, коли я була в першій декретній відпустці, то я пробувала робити кошики з паперових трубочок. Мене це зацікавило, але ненадовго. Потім я вирішила робити біжутерію з бісера. Мене це теж зацікавило, до ночі я сиділа, робила, але теж не то. Після цього вже, думаю, буду вишивати я картини бісером. Ну, декілька штук вишила. Ну, зараз одна так і лежить, яка не йде мені. А от в'язання вже мене затягнуло, і вже як рік часу, я займаюся цим. От саме в'язання, так. Спочатку захоплення, так. А потім заробіток? Чи ви відразу поєднали і це одночасно? Спочатку... Так, це було захоплення. Саме іграшки, то це захоплення, бо починали ми спочатку робити пледики. І страниці ніякої в Інстаграмі не було. А вже потім, коли я зрозуміла, зробила першу іграшку, я зрозуміла, що я можу. І так я почала шукати ідеї на замовлення. Це в інтернеті, звісно, виставляти. Почала робити зразки, що я можу таку зробити, таку іграшку можу зробити. І вже пішли перші замовлення, я вже раділа і поняла, що це моє, і мені треба далі розвиватись в цьому напрямку. От я сьогодні наголосила на початку, що найпопулярнішою іграшкою, я можу помилятись, є зайчик. Так зайчик. Чи ні? Скільки їх справді ви створили? І от у чому секрет? Хоча як у чому? Я взяла до рук, доторкнулася, і оце мелоття, ну як його не захотіти собі? Але все ж. Зайчик є саме найпопулярніша зараз іграшка у нашій майстерні. До речі, коли я першого зайчика питала зробити, то в мене нічого не вийшло. І це була собачка. Я думаю, це не мій звір, я не буду його робити, все. Но так як я вирішила піти на марафон, і там був зайчик. Ну, зайчик був такий, великого розміру. Я думаю, спробую ще раз. Спробувала, він в мене вийшов. Ну, не ідеально, але він в мене вийшов. Я думаю, ні, все-таки зайчиків я зможу зробити. Після того, як я виставила цього зайця, фіолетового, я як зараз пам'ятаю, були декілька замовлень. Потім до мене звернулася моя дуже хороша подруга і сказала, що хоче зайчика, скинула мені фото і каже мені, що треба 3 штучки. Я думаю, ну ладно, зараз зробимо, чи ні. І вже пішов такий фурор, коли я виставила, що за півроку я вже зв'язала більше, ніж як 100 штук. Це ось такі маленькі, більше. Ну, я маю на увазі всіх повністю, це около 100 штук, навіть вже більше. Хочу, щоб ви більше розповіли про особливість ваших іграшок. Чому? Тому що зовні ми бачимо, які вони милі, всі цікаві, яскраві. Але от на дотики я відчуваю, що вони теж особливі. Вони дуже м'які, дуже ніжні, ось ці іграшки. З чого вони створені? Які матеріали ви використовуєте? Матеріали ми використовуємо 2 видів. Це плюшева пряжа, це як зайчикова сука, це плюшева. Ось це пряжа, це катонова. Плюшева, на плюшеві пряжі, навіть тут я можу показати, всі очі і носики, всі кріпляться на безпечному кріпленні. Тобто дитина не зможе його витягнути ніяк, бо воно там ззаді, як на замок ставиться. Наповнювач іде холофайбер, він теж є нешкодливий і не алергенний для дитини. Тому ці іграшки від 0+. Точно так же, як і з катонової пряжі. Ці іграшки, то... Я рахую, що це взагалі ювелірна робота, іменно з такої пряжі. Бо це треба в'язати маленьким крючочком. А пледики, вони теж виконані, це плюшева пряжа, вони дуже м'які, от як пушинка. От подивіться,
вони просто пушинка, ну чесно, і дуже теплі, от такі дуже. Є різні, можна різні зробити. От такі лялечки, кажете, що це ювелірна робота. Да. Тут теж особливість в тому, що так, вони не будуть шкодити дитині. Ні. А от ви ще називаєте свої іграшки, мої іграшки з душею. От що це для вас означає? Це означає, знаєте, що коли от я в'яжу їх, я ж не працюю як на якомусь конвеєрі, знаєте, щоб мені просто зробити і відчепитися від мене. Ні, от знаєте, кусочок тої душі вкладаєш в цю іграшку, і коли тобі пишуть після того, як отримала, Боже, яка це краса, ви така молодець, ви така майстриня, Боже, зразу в тебе крила, ти зразу прям літаєш від того щастя, тому що ти можеш подарувати таку радість для маленьких твоїх замовників. Ідеї мають здатність, мені так здається, закінчуватися рано чи пізно, і треба знову щось робити. От як ви виходите з такої ситуації? Де черпаєте те натхнення, щоб от скільки різних варіантів, різних от способів використати і щось створити? Де ви це все шукаєте? В інтернеті. Це шукаю все в інтернеті. Я, звісно, це Pinterest. Це саме така площадка, на якій є дуже багато ідей. Ну, так як є багато майстрів, які роблять майстер-класи, і вони є в безкоштовному доступі, то це просто ти вибираєш за ту іграшку, яка тобі подобається. І виставляєш вже, як я роблю на своїй сторінці, що це ідея на замовлення, я можу для вас таке зробити. Так що я думаю, що ідеї, напевно, не зчерпаються. Їх мільйон. Благодаря інтернету. Я так розумію, вже зараз у вас немає якихось там обмежень, тобто, що захотіли, що побачили, все намагаєтеся відтворити. От в мене приклад, мені здається, цього. Що це за персонаж? От я до сьогодні не знала. Це Among Us. Це, як мені син сказав, це з гри. Вона так і називається, вроді, Among Us. Ну, вони є популярні. Я такі брілочки робила, от з такої катонової пряжі робиться, він виходить, ось такий маленький брілочок. Вони є популярні. І вони є різнокольорові, ти можеш робити, як хочеш. І точно так же на голові там і коронки, і шляпки, і морквинки, і тичинки, все на голові робиш. Да. Які найпопулярніші взагалі іграшки у нас сьогодні? От що найчастіше, я так розумію, хоча ні, от мені здається, що і дорослому спокійно можна подарувати таку іграшку, але все ж, мабуть, найчастіше купують для діток, так? От що зараз в топі? Зараз в топі це ось така лялечка. Я, якщо чесно, навіть не думала, що вона стане такою популярною. Лялечка, зайчики – це єстественно. Надалі зараз становляться вже популярні піжамниці для діток. Потім єдинорожка ще популярна. Я їх теж робила вже багато. Ну а так, зайчики, єдинорожка, оця лялечка, і піжамниці наразі. Те, що найбільше користується. Зараз ще кілька світлин ми продемонструємо на наших екранах ваших робіт. А ви ще й розкажіть нам, як правильно за такими іграшками доглядати. Чи то йдеться ось про таку лялечку, яку ми зараз бачимо, красуні на екрані, чи то про ось такого плюшевого ось ведмедика чи панду. Якщо іграшка дуже забруднена, то її прати треба ручне прання при 40 градусах. Якщо можна і в машинці, це має бути мішочок обов'язково, щоб захищало. Без віджим не треба. Коли ви десь дістали іграшку, просто її треба промокнути в полотенце, і все. І ви поклали, і вона сушиться, ця іграшка. Якщо, наприклад, це пледик, то його можна закинути в машинку, можна з віджимом, самим маленьким, і сушити тільки на горизонтальному положенні. На батареї ні в коєму разі не можна, бо це буде деформація його. А так, то саме головне ще не використовувати ніяких відбілювачів. Це не можна, бо це може пошкодити самої пряжі, і іграшка потеряє вже свій вигляд. Яка вдома у вас колекція іграшок? Ви знаєте, в мене самої нема ніякої колекції. Є тільки оцей бочок, саме перше, що ми зробили, і тільки ті іграшки, які я робила для своїх діток, якісь пробні. А так, самої колекції нема. Все, що робиш, все зразу віддаєш. Вже не залишається часу, щоб зробити для себе якусь колекцію і поставити її на полочку і дивитися, що я це зробила. А це найчастіше. Але, мабуть, віддавати от те, що вклав в свою душу, теж складно. Чи воно з часом вже звикаєш? Ні, я
от мені так хочеться швидше доробити іграшку і відправити вже, що я чекаю от кожного, я даже сама пишу, відпишіться мені, будь ласка, як вам, чи сподобалась іграшка, я перевіряю даже, чи отримали вже її. Ну, я так переживаю, знаєте, за те, щоб вона сподобалася. Ну, не хочеться ж почути, боже, що ви мені прислали, щось таке страшне. Ну, мені здається, що тут такого варіанту не може бути, але люди всякі бувають. Вам хтось у цьому допомагає, так? Мама, це моя мама. Я їй дуже вдячна за те, що вона навчила мене в'язати. І, звісно, вона допомагає, бо самої це ну, нереально зробити. А в чому вона допомагає? Тобто вона над в'яже... однією іграшкою можете вона... ви трудитися двоє? Наприклад, от ось ця лялечка, це в'язала вона. Вона в'яже, збираю все я. Тобто, наприклад, волосечка, очки там вставляє, вже формую це все я. А самі деталі, то в'яже вона. Угу. Ну, вона може в'язати цю, наприклад, іграшку. Я там почала дракончика в'язати. І так швидше, бо так як я в'яжу ночі практично завжди, ну, бо маленька дитина, то треба все встигнути зробити в якісь певні сроки. Скільки часу йде на те, щоб, наприклад, зробити або таку лялечку, або ось, я так розумію, це вперше ви це, зробили таких масштабів вперше. Іграшку, таку панду? Так, да, це саме перша іграшка такого розміру, бо я ще таких великих не робила. І я рахую, що вона вийшла в мене чудова. За ніч зробили? За два дня. За два дні. Да, за дві ночі. Угу. Дві ночі. А лялечка? Лялечку, таку лялечку можна теж зробити, можна і за один день зробити іграшку. Якщо ти сядеш зранку і будеш в'язати всі деталі і всі, що, все, що тобі треба, ти ввечері вже можеш зібрати іграшку. Ну, так як в мене такі, ну, така ситуація, що я не можу, то за два дня можна зробити іграшку. За два дня. Наскільки я зрозуміла, проаналізувала і побачила, що ваше захоплення ще й, мабуть, дало вам поштовх вести активно блог в Інстаграм. Так це чи ні? Чи от так. Ви себе вільно так почували і вели його до того? Ні, ви що, я навіть ніяких сторісів ніколи не знімала, я взагалі боялася, і що про мене люди скажуть, а що я там щось зараз наговорю. А це був такий поштовх. І коли я ну, почала виставляти роботи, пішов відгук від людей, то підтримка ця вся, то я почала вже осміліла, вийшла в сторіс, все мала, ну, все розповідала. Ну, так як я зараз, я теж все розповідаю, показую процес створення іграшки, щоб бачили, що, ну, що це, ну, не є легко, чесно, угу. Це не є легко. Ти створюєш цю іграшку, ти ж, ну, хочеш, щоб вона гарна вийшла, і ти затрачаєш на це свій час. А підписники і покупці – це одні й ті ж люди? Практично, да. Так? Практично, да. Вони залишаються зі мною. Особливо покупці просто стають ще більш активнішими і підтримують тебе, точніше, ще більше. Угу. Конкуренція, якщо говорити в нас тут локально, вона існує? Чи от ні, чи от попит навпаки на ось такі іграшки? Я ще не мама, але от в мене всі мої знайомі, от батьки, зараз насправді шукають подарунки хендмейд. Не знаю, якась така тенденція пішла, що все більше відмовляються від якихось іграшок. Да. Таких, що можна там придбати в мас-маркеті, і шукають от щось таке, що, по-перше, воно було менш шкідливим для дитини, а по-друге, щоб воно було от таким унікальним, так? Бо от, мабуть, кілька іграшок зробити подібних неможливо. Ні, неможливо. Завжди виходить різна. Ну, вона візуально буде така, але все одно щось буде, ну, якісь відмінності будуть в іграшки. А конкуренція, то, звісно, є велика конкуренція. Ну, просто я рахую, що кожен майстер може робити ну, свої якісь роботи. Я теж не зможу не кожну іграшку зробити. Ну, знаєте, є такі там високої якоїсь сложності, якісь отакі маленькі там зараз роблять колекціонні. Я таке не зможу зробити. Я взагалі більше... Ви і за зайчики казали, що не зможете, ну, але бачите. Ну, там просто, знаєте, чому, може, я так кажу? Тому що там така дуже тоненька пряжа, а мені краще працювати, тому що потолще. Це, ну, набагато легше. А конкуренція, я взагалі не рахую, що в мене є конкуренти, чесно. Це круто. Це мої колеги, от. Чого вони конкуренти? В них є якісь свої іграшки, які вони роблять. Я роблю теж свої іграшки, тому... Ну, кожен розвивається так, у своєму напрямку. Да. До новорічного різдвяного сезону. Чи готуєте щось от особливе? Можливо, я не знаю, будуть якісь сніговички, що там ще є актуальним в цей період з іграшок?
Ага, я познаходила багато ідей на замовлень, і Діду Морози, і Снігурочка, і Сніговичків я познаходила, багато, і так як наступний рік це рік тигра, тигриків куча, 20 варіантів, і знаєте, не, ну, ніхто не хоче такі іграшки, хочуть щось таке, от, тих же зайчиків. От зайчик, да, це оце іграшка. А Дід Мороз щось ніхто не хоче. Я вже розповідала, кажу, я зв'яжу хоч Діда Мороза, ви хоч подивіться, який же ж він гарний вживу. Поставлю собі під ялиночку, щоб він був. Ну, от серйозно, от зараз то піжамниці. От ви знаєте, я недавно відкрила це. Я вже декілька штук зробила. Мені дуже сподобалося, бо це, виходить, якби іграшка, да? Голова так. Іграшки. Це, а от тут тіло зроблене з ось такої пряжі, от як цей плід. Тобто на ній можна спати, я так розумію, да, правильно? Так, тут тіло, виходить, і ти вже зробила ніжки і ручки, а воно, тіло, це як мішочок, і ти туди складаєш піжамку. От, і знаєте, це можна навчити, от зараз є популярна. Ти можеш дитинку навчити, щоб вона складала, знаєте, речі. Ти, вона ж має прокинутися, це буде відкрити, засунути. Ну, да. І от є зараз популярні вони. Тому от, до Нового року вже багато замовили таких піжамниць. Я зробила першого оленя, і так олені і замовляють. Так, якщо говорити для батьків, які, можливо, щось хочуть запланувати, там, чи то до Дня Святого Миколая, чи то до Нового року, коли їм найкраще робити замовлення і звертатись, щоб справді подарунок встигли зробити? Ну, взагалі, краще замовлення робити за 5-7 днів. Ну, ну, щоб просто в мене є іграшки, наприклад, якщо це іграшка, ну, яка користується попитом, то в мене, звичайно, є на неї пряжа. А якщо це якась буде ексклюзивна іграшка, то можливо таке, що в мене нема пряжі, і мені треба її замовити. А це все час. А щось таке найексклюзивніше, що у вас було? Можете щось пригадати? Таке, що, можливо, взагалі робили раз? Конкретно для конкретного так, замовлення. Так, в мене був, дівчинка замовила в мене, прислала фотографію зайчик-морячок. Написала, що типу, деякі майстри відмовилися робити. Я думаю, чого? Я почала шукати по картинці, все, дивлюся, а я потім зрозуміла, чому вони відмовились. Тому що цей майстер-клас був платний. І ніхто просто не захотів його купляти. І нашого. Ніхто не зрозумів, як зробити морячка. А самі, ну, там ну, така тяжка іграшка, чесно. Вона виконана з катонової пряжі. От, я їй кажу, що я вам все зроблю. Я знайшла того майстра, хто продає цей майстер-клас. Купила цей майстер-клас і швиденько її зробила. А вона якраз була в пологовому на цей час, і я її принесла туди в пологове, вона для сина свого старшого, по-моєму, замовила. То вона взагалі, вона була в такому захваті, що вона каже, Боже, дякую вам. Я думаю, Боже мій, ну чого ж майстри, там, ну майстер-клас, він не коштує так дорого. Ну, знаєте, щоб прям всі гроші віддати, що я не розумію, чому відмовляти, якщо можна купити і зробити. І так приємно буде. Це вона круто, була так. В захваті, так. Якщо взагалі говорити про ваші роботи, щоб зорієнтуватися, вибрати те, що подобається, на що було схоже, де найкраще ці роботи побачити, де їх шукати? Це саме мої роботи? Так, так. Це, звісно, в Інстаграмі. Все в Інстаграмі є. В мене в ленті самої всі є роботи, ті, що я сама зробила. А в закріпленому, в мене в актуальному є багато ідей. Там вже дві папочки насобиралися, ідей, що можна в мене замовити. От. Тому все в Інстаграмі шукати, бо я більше там. Замовлення теж через Інстаграм чи ще й можна за допомогою можна... так? Так, телефон. Можна Телеграм, Вайбер, Інстаграм, все, як кому просто зручно, так і роблять замовлення. І наостанок, яку ціль ставити, можливо, для себе ще до кінця цього року або вже, можливо, на 2022? Цілі ставлю собі на наступний рік, вже поставила. Так як в мене є своя іграшка сама, яку я создала з мамою разом, це циклопчик Лола, її звати, да, я її не змогла принести, бо її нема. Ми її вже продали. Є одна у нас така іграшка. От, то циклопчик я... Лола, так, да, правильно? Звати її циклопчик Лола. Ми просто дивилися телешоу «Маска», вроді, і там був циклопчик. Так. І, коротше, ми вдохновилися цим циклопчиком і зробили, хотіли зробити похожого на нею, на того циклопчика, що в маски. От. І от майстер-клас ніяк я не можу зробити. На це треба теж час, а наразі його немає.
І от на наступний рік я поставила собі за цілі, це обов'язково, ютуб-канал, я дуже хочу ютуб-канал зробити. Я вже його назвала, создала, але ще нічого не можу виставити. І хочу зробити хоча б перше, от на перших два місяці собі ціль, зробити от майстер-клас на цього циклопчика Лолу. Не платний, щоб він був, а от сняти, знаєте, на ютуб-відео, як в'язати, і ну, щоб це було для, в доступі для кожного. Ось така поки ціль. Я дякую вам за те, що завітали. Бажаю, щоб ваші цілі обов'язково реалізувалися найближчим часом, якщо це перших два місяці наступного року, нехай так і буде. А я впевнена, що от з вашим бажанням і з любов'ю до тієї справи, яку ви робите, у вас це обов'язково здійсниться. Ну, а нашим батькам так побажати лише, щоб ви вміли так шукати і знаходити класні, якісні іграшки, забавки для своєї малечі, так, адже наші дітки потребують чого? Найкращого. Ранок Лайв триває. Після невеличкої паузи я до вас повернусь. Люди проходять залами музею, роздивляються Тетіана, Перуджино та Рубенса. А чи знають вони, що всі ці полотна зібрані моїми зусиллями та силами мого чоловіка? Так, зусиллями цієї непомітної старенької. Мене звати Варвара Ханенко, і я дружина мецената і колекціонера Богдана Ханенка. Разом ми зібрали колекцію живопису та скульптури і хотіли, аби їх побачило якомога більше українців. Нам з Богданом пощастило. Ми одружилися, бо кохали один одного. А ще ми обоє були закохані у мистецтво. У весільну подорож поїхали до Європи і обійшли, здається, усі музеї. У Флоренції ми купили нашу першу статую, а у Римі – картини. Так почалася історія нашої колекції. Богдан не мав величезних статків, проте мав жагу колекціонера. Він відшукував перлини мистецтва на вогких горищах та в темних коморах. Він викупав їх дешево у людей, які не знали тим картинам ціну. Одного разу він викупив усе горище конозаводчика Малютіна, бо серед сміття помітив перлини іспанського живопису. А серед купи сміття на іншому засміченому горищі Богдан знайшов полотно Тетіана. Я була шокована, коли серед ночі купу брухту занесли у нашу вітальню. Рубенса він купив у Парижі спеціально для Київського музею. Я тим часом збирала давні українські ікони та італійську майоліку, а свій маєток у Оленівці переробила на ремісничу школу для дітей. А мистецтвом там опікувався відомий художник та мистецтвознавець Василь Кричевський. Для виробів українських майстрів я відкрила магазин у Лондоні, і вони там користувалися неабиякою популярністю. Ми обладнали наш київський особняк під музей для всіх, бо вважали, що витвори мистецтва не можуть належати одній людині. Це набуток усього людства. Ми бажали, аби коридори нашого музею наповнилися людьми. Проте Богдан цього не побачив. У травні 1917-го його не стало, а я мала упорядкувати експонати та передати усі витвори мистецтва до Українського музею. Цьому також не судилося статися. У червні 1919-го у мої двері постукали. Прийшли троє червоноармійців. Так я дізналася, що наш музей націоналізовано. Мене позбавили пенсії, продовольчого пайка і змусили залишити власний дім. Зі стіни нашого музею відбили наш фамільний герб. Тепер я живу у Комірчині з моєю покоївкою Дуняшою. Мене кликали емігрувати за кордон. Проте я ж обіцяла Богдану доглянути за експонатами. Мені навіть забороняли приходити до музею. Проте я приходжу тишком. І все думаю, чи дізнаються колись люди, завдяки кому можуть роздивлятися цього Рубенса. Ми дізналися. У 1922-му Варвара Ханенко померла. Музей пережив Другу світову війну та грабунки радянської влади. А у 1999 році йому повернули історичну назву – Музей мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків. На його стіні знову з'явився герб Ханенків. Музей відвідують тисячі українців на рік, і кожен з них знає, завдяки кому дивиться на Рубенса. На сьогодні це все. Я зичу вам позитивного, яскравого, а також
теплого вівторка. Не забувайте прокидатися разом із нами щодня о 8 ранку на 12 каналі. Сьогодні ж я вам кажу до зустрічі. Генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе й для кожного. Нехай щастить!